Доброго дня та чудового настрою, шановні семикласники! Сьогодні у нас урок алгебри і тема нашого уроку – графік лінійного рівняння з двома змінними, графічний метод розв'язування системи двох лінійних рівнянь із двома змінними. На минулому уроці ми з вами вивчали лінійні рівняння з двома змінними. Давайте трішечки пригадаємо. Рівняння виду AX додати BY дорівнює C – x, y змінні a, b та c деякі числа є лінійним рівнянням із двома змінними. Давайте розглянемо друге завдання вашого домашнього завдання. Якщо ви його виконували, то ось таким чином вам треба було виразити x через y і y через x. Щоб знайти x, ми від одного віднімаємо 8y і ділимо на 2. Щоб знайти y, виразити його через x, ми від 1 віднімаємо 2x і ділимо на 8. Даю вам півхвилиночки. Звіртеся, будь ласка, приклади b і v. Вам треба було знайти 3 будь-які розв'язки рівнянь. І вони можуть бути у вас у кожного свої. Я знайшла ті, що написані на дошці. Сподіваюся, що все у вас вийшло добре. Теорія без практики мертва і безплідна. Практика без теорії неможлива, говорив Рене Декарт. І ми сьогодні з вами теж поєднаємо теорію і практику. Так, ми знаємо, що графіком лінійного рівняння з двома змінними є пряма. З курсу геометрії нам відомо, що через дві точки можна провести пряму і до того ж тільки одну. Тому для того, щоб побудувати графік лінійного рівняння з двома змінними, нам достатньо знайти два розв'язки цього рівняння. Давайте розглянемо алгоритм побудови графіка лінійного рівняння. AX плюс BY дорівнює C. По-перше, ми повинні побудувати, для того, щоб побудувати графік рівняння, взяти будь-які два значення x і відповідних йому значень y. При цьому ми можемо виразити одну змінну через іншу або просто порахувати відповідні значення. Потім ми повинні побудувати на координатній площині ці точки за розрахованими координатами і провести через ці точки пряму. Давайте спробуємо побудувати графік рівняння 2х мінус 3y дорівнює 6 за поданим алгоритмом. Спочатку ми повинні задати два значення і дуже зручно брати замість х 0. Наприклад, 0 помножити на 2 – цей доданок обертається в нас 0. Ми получаємо мінус 3y дорівнює 6. Отже, y дорівнює мінус 2. Тепер також зручно взяти 0 замість y. І тоді в нас цей доданок обертається в 0. 2x дорівнює 6, x дорівнює 3. Ось такі два значення ми отримали, тобто в нас графіку належать дві точки – 0, мінус 2 і 3, 0. Нанесемо ці точки на координатну площину, точки з координатами 0, мінус 2 і 3, 0. Проведемо через дві точки пряму, і ми отримали графік рівняння 2х мінус 3y дорівнює 6. Завдання – виконано. Розглянемо наступне рівняння. Підготуйте, будь ласка, координатну площину. І ми розглянемо розміщення графіка рівняння залежно від його коефіцієнтів. Розглянемо рівняння, коли коефіцієнт А дорівнює нулю, а Б не дорівнює нулю. Прикладом такого рівняння є наше 0х відняти 3y дорівнює 6. Перший доданок обертається в 0. Мінус 3y дорівнює 6.
обидві частини поділили на мінус 3, y дорівнює мінус 2 і не залежить від x. Тобто x може бути будь-яким числом і незалежно від цього y буде дорівнювати мінус 2. Отже, графіком цього рівняння буде пряма, яка паралельна осі х та проходить через точку 0, мінус 2. Розглянемо наступний випадок, коли А не дорівнює 0, а Б дорівнює 0. Підготуйте, будь ласка, ще раз координатну площину. І рівняння має вигляд 2х мінус 0у дорівнює 6. 0у дорівнює 0, отже 2х дорівнює 6, х дорівнює 3. Знов незалежно від значення y. В такому випадку, зверніть увагу, яке б ми не взяли y, x завжди буде 3. Отже, ми помічаємо на координатній площині точку з координатами 3, 0, і через цю точку проводимо пряму паралельну осі ординат. Наступний випадок. Подивіться, всі три коефіцієнти дорівнюють 0. В такому випадку наше рівняння має вигляд 0х плюс 0у дорівнює 0. Тут можна і не будувати графік, бо розв'язком рівняння є будь-яка пара чисел, а графіком цього рівняння є вся координатна площина. І останній випадок. Коли А і Б дорівнюють 0, а вільний член С не дорівнює 0. В такому разі рівняння має вигляд 0х плюс 0у дорівнює, наприклад, 6, а таке неможливо, отже, розв'язків немає і графік не містить жодної з точок. Так. Розглянемо таку задачу. Відомо, що різниця років брата і сестри дорівнює 8, а сума їх років – 18. Скільки років брату та скільки років сестрі? Позначимо кількість років брата за х, а сестри – за y. Але в цій задачі ми бачимо, що в нас дві умови, що різниця їх років – 8, а сума їх років – 18. Отже, ми можемо скласти два рівняння. Перше – різниця 8, і друге – сума 18. Подивіться, будь ласка, в цій задачі обидві умови повинні виконуватись разом. Тому ці два рівняння об'єднують фігурною дужечкою. Ми можемо підібрати з вами значення. Це можуть бути числа 13 і 5. Їх різниця дорівнює 8 і їх сума дорівнює 18. Але не завжди ми можемо підібрати ті числа, які є розв'язками рівнянь. І коли об'єднують ці два рівняння, говорять, що потрібно розв'язати систему рівнянь. Отже, систему рівнянь записують за допомогою фігурної дужки. Рівняння в системі мають ось такий вигляд, отже, лінійні рівняння з двома змінними. Далі, пара чисел x, y, які перетворюють кожне рівняння системи на правильну числову рівність, вони і називаються розв'язком системи рівнянь з двома змінними. І розв'язати систему рівнянь означає знайти всі її розв'язки або довести, що їх немає. Системи лінійних рівнянь розв'язуються трьома методами. І сьогодні я вам пропоную розглянути перший з них, який називається графічним. І так, розглянемо алгоритм розв'язування двох лінійних рівнянь графічним способом. Оскільки в нас два лінійних рівняння, то ми повинні побудувати в одній системі координат графіки обох рівнянь системи. Далі, знайти координати точки їх перетину, якщо вона є дійсна, і записати відповідь у вигляді пари
координат, які і є координатами точки перетину цих графіків. Так, давайте розв'яжемо систему рівнянь. Підготуйте, будь ласка, координатну площину і запишіть систему. 2х додати y дорівнює 4, x мінус y дорівнює мінус 1. Побудуємо табличку на два значення. І, як я вже вам говорила, зручно взяти замість x в першій точці 0 і в другій точці замість y 0. Порахуємо відповідні координати. Можна виразити одну зміну через іншу, але якщо рівняння прості, як в нас, ми можемо просто підставити і порахувати. 2 на 0 – 0, y дорівнює 4. Підставимо 0 замість y. Ми отримаємо 2x дорівнює 4, отже, x дорівнює 2. Тепер нам треба нанести ці точки на координатну площину. 0, 4 по x 0 і 4, 2, 0, 2, 0. І проведемо через ці точки пряму. Розглянемо друге рівняння. Запишіть його і побудуйте табличку на два значення. Теж візьмемо x і y дорівнюють нулю. Відповідно, в першій, в другій точці. Так, для першої точки, якщо x дорівнює нулю, то y мінус y дорівнює мінус 1, отже, y дорівнює 1. Якщо y дорівнює нулю, то x дорівнює мінус 1. Побудуємо ці точки на координатній площині. Ось вони, 0, 1 і мінус 1, 0. Проведемо через них пряму. Це в нас буде графіком рівняння x мінус y дорівнює мінус 1. Тепер подивіться, ці графіки перетнулися в одній точці. Ця точка і буде розв'язком системи рівнянь. Знайдемо її координати, опустимо перпендикуляри на вісь абсцис і ординат і запишемо відповіді. Пара чисел 1, 2. Наступна система. Підготуйте площину, запишіть систему. 6х відняти 4y дорівнює 12, мінус 3х додати 2y дорівнює 6. Запишіть ці рівняння і побудуйте таблички на два значення. Я пропоную вам самим порахувати відповідні значення x і y, і потім ми з вами звіримося. Хвилинка. Давайте перевіримо і нанесемо ці точки на координатну площину. 0, мінус 3, 2, 0. Проведемо графік рівняння 6х мінус 4y дорівнює 12. Тепер нанесемо точки другого графіка. 0, 3 і мінус 2, 0. Проведемо через ці точки пряму. Це буде графіком рівняння мінус 3х плюс 2y дорівнює 6. І подивіться, будь ласка, в цих графіків є особливість. Прямі паралельні. Давайте з'ясуємо, коли таке може відбутися. І подивимося коефіцієнти при змінних x і при змінних y. Розглянемо їх відношення. Подивіться, будь ласка, відношення коефіцієнтів до х 6 до мінус 3 – це мінус 2. І відношення коефіцієнтів при y – мінус 4 до 2 – це теж мінус 2. Отже, вони рівні між собою.
Отже, якщо відношення відповідних коефіцієнтів при х і при y рівні, то прямі паралельні. А це означає, що вони ніде не перетнуться і розв'язків ця система не має. Розглянемо наступне рівняння. Вибачте, наступну систему рівнянь. 4х-8у дорівнює 8, х-2у дорівнює 2. Будь ласка. І ми давайте порахуємо з вами усно, можете це не записувати. Якщо х підставимо в перше рівняння 0, отримаємо y дорівнює мінус 1. Якщо y 0, то 4х дорівнює 8, х дорівнює 2. 0 замість х мінус 2y дорівнює 2, мінус 1. І 0 замість y, х дорівнює 2. Подивіться, рівняння різні, а значення одні й ті самі. Це означає, що прямі в нас співпадають. І це відбувається, подивіться, будь ласка, тоді, коли в нас відношення коефіцієнтів при х дорівнює відношенню коефіцієнтів при y. Але це в нас було і минулого разу, а тут ще дорівнює відношенню вільних членів. І в такому випадку говорять, що система рівнянь має безліч розв'язків. Подивіться, в нас є таке завдання. Ще раз підсумуємо те, що ми вивчили. Система лінійних рівнянь має один розв'язок, якщо виконується ось така умова. Немає розв'язків, якщо виконується ось така умова. І має безліч розв'язків, якщо всі три відношення рівні між собою. Подивіться, будь ласка, на екран. Я вам пропоную прочитати текст. Думаю, якщо ви з цим впоралися, ви впораєтесь із наступним завданням. Подивіться, будь ласка, треба визначити число розв'язків системи рівнянь. Розглянемо кожен випадок окремо. Нам не треба креслити, нам не треба подувати. Треба подивитися тільки на відношення коефіцієнтів. І якщо вони між собою не рівні, ми можемо відразу зробити висновок, що система має один розв'язок. Аналогічним образом розглядаємо відношення коефіцієнтів. Коли перші два відношення рівні, треба розглянути третій. І якщо теж з'ясується, що вони рівні, то система має безліч розв'язків. І аналогічно розглядаємо відношення коефіцієнтів у третьому випадку. І тепер ми з вами перевіримо себе. Будь ласка, укажіть, що є розв'язком системи двох лінійних рівнянь з двома змінними. А. Значення змінної x. Б. Пара значень змінних x, y. В. Значення змінної y. Г. Інший варіант. Друге питання. Визнач, яка пара чисел є розв'язком системи двох лінійних рівнянь x мінус y дорівнює 2, x плюс y дорівнює 6. А – мінус 4, мінус 2. Б – мінус 2, 4. В – 2, 4. Г – 4, 2. Укажи варіант, у якому правильно виражена а через б в рівнянні 3а мінус 6б дорівнює 2. І останнє завдання. Познач умову, за якою система лінійних рівнянь має один розв'язок. Сподіваюся, що ви впоралися. Перевірте себе.
Для тих, хто хоче засвоїти матеріал сьогоднішнього уроку, рекомендую зробити домашнє завдання. Запишіть, будь ласка, собі ці завдання, а краще зробіть фото або скріншот. Я дякую вам за увагу. До нових зустрічей!